Вітайте, вітайте, кохані мої, любі приятелі, сердечно запрошуємо вас на мій канал «Поради психологічні Марисі». І ми, кохані мої, тут у нас коло дому нашого блоку, як видите, Латик вилазить. Латик зараз його два же ще скочив, бо він, бачите, як загрода, він ніде не скакав сюди на подвірку, але видимо, мамусі, і він все темний, загрода на ньому, і темний сидоні. А Чернулька давала нам сухий карм, не хотіла їсти. А ой, вона і земляки тіє, то я їй би дала. Оз'ядла. Вона вискочила, кохані мої, з нашого смітника. Я себе страшила, я сміття нес. Ой, і от починає одразу так мавати. І вже би на Чернульку скакав. Чернулька тут допіру так фіколки такі робила, привертався так ладно на сонечку. Єс, бачите, файно виглонда. Єс, наша Чернулька дає собі раду. Вона наша, кохані мої, вчонш. Якщо ми їй даємо, тільки той Латій навіть, кохані мої, не дає їй можливості весь на ту парапету. Здесь так, як то пше тим було. І вона мусить, вона і за смітники влазить. Вона там собі в свою краюку їде, чи деш падає, чи це вона там все ховає. О, сховалася, кохані мої, взяла трошки кілбаски, землячка молодого посмаженого. Там Барту вже хіба не бенді, я то я її ще дам. Бачите. Є ще їй треба дати. От з піски. Лопок сусядський. Латусик, чого ти мамусі знову відгоню, а? Маваш. Латик. Що ти, Латусик? А чого ти такий недобрий котечок наш? Чого? Мав і мав, небуще. Мав і мав і мав. Насікав на колдру. І то хіба і два рази, бо плями такі свіжі, смірзонці. Я чисто заложила, колдра була чиста. О, не дає Чернульці. Кохані моя, іде ще землячки їй хіба винесе. Нех Чернулька бенде, ще їй зараз землячки винесе. А вам, кохані, дякую за увагу. Мілої недільки життя, мілого вікенду, дуже здоров'я, щастя, помічності. Що скажу, це найліпше тут для вас. Салузки для всіх і для кожного, кохані мої. До побачення, кохані мої, до побачення. І зім'ялися можливість споткатися з Чернульком нашим, з родинки Чернульки. Син вигонив мамусю з дому, з мешканка. Так часом було. О, бачите, як вона підходить, хека, а тен мавче, мавче. Ну, він ще не одважується і скочить, то він би зараз за ним влетів, напевно. До відзення, кохані мої, це лузки. Па-па-па, дузячки.